Привіт, Україно! Боронуємо соняшник. Ну, власне, намагаюся. Надмірно сильнючий вітрюган, ну, буду сподіватися, що все буде нормас, більш-менш зі звуком. Значить, поле має ось таку картиночку після проходу. В загальному плані, в принципі, непогано виходить. Зараз пройду за трактор, стану, щоб показати до проходу. Отже, загалом бачимо таку біду. Як то кажуть, надмірні дощі ніколи на користь не йшли. Значить, є у нас тут кірочка. Сходи, в принципі, соняшника непогано. Від 4 до 5 штук на метр. Ну, в середньому 4,5. В принципі, як виставлялося. На сьогоднішній день ось таке навіть є, бачите, тільки-тільки вилазить бідняга. Ну, виліз. Ось далі рядок пішов, непоганий, знову пропуск. Ну, зазвичай, як риюся, то не змогло вилізти, коротше, пробити кірочку. Ну, то таке, в середньому, якби, це у нас соняшник Шеннон. Він у нас приблизно 3,5 штучки повинен взагалі сіятися по рекомендаціям для нашої зони, але ми ну, з урахуванням там може, що не зійде, чи в даному випадку боронування, закладали більше. Ну і в принципі, слава Богу, що заклали більше. Ось така картинка по полю, трошки міщійці там вон є далі, якщо бачите. Тут ось таке ось, там трошки, тут трошки, як то кажуть, по каплі і виходить ось така картиночка. Ось така картинка виходить. Кірка, ну така, не дуже якби важка, ну таке собі. Завтра буде вже важка, тому працюємо сьогодні. Частина бур'янів вириваємо, так виривається нормально, якби, тому толк є в цій операції, без сумнівів. Після проходу у нас ось така картинка. Ну де інде, я там один чи два так знаходив, як зупинявся подивитися, де виривається. Ось так воно було, якби, а так от всі, в принципі, ну, нормальні, на своїх місцях стоять. Рип'яшки ось тут стоять, бачите? Більш-менш нормально і по рядках, і по всьому, якби, особливо якогось випадіння дуже сильного не спостерігається. Ось так краще буде видно, рядочки, бачите, малюються. Краще видно після проходу. Наступне поле під показ. Соняшник Аракар тут у нас посіяний від НПА Пілігрим. Посилання в описі. Вже не перший рік ми його сіємо. Це у нас під Clearfield він виходить. Але обробіток тут планується гербіцидом в цьому році, гербіцидом Мотор. Більш детально там, що там як, я думаю, буде цікаво, можете прогуглити. Значить, зараз зразу декілька слів про продуктивність. Швидкість 4 км за годину. На даному полі гони 500 з чимось метрів, там 550, 500 десь так. Така, при такому полі продуктивність виходить 4,5-5 гектарів за годину. Звісно, не рахуючи зараз відос, який я буду знімати хвилин за 5. В одну сторону 60 сотих робиться бороною, і десь 7,5 до 8 хвилин. Ну, 7,5 це прямо з розворотом на наступний гон уже, як стаю, оце такий час. Для тих, хто може буде задаватися питанням, чому ось тут у мене до проходу пробіли, я не хочу, як і на кукурудзі, так і на соняшнику, не хочу їздити по два рази по одному і тому самому рядку. Тобто, якщо я буду зараз зміщуватися вліво на один рядок, у мене буде перехват іти на оцей рядок, який вже був оброблений, і його знову буде тіліпати там оцими пружинами і всім. Цього я робити не хочу, немає в цьому потреби. Так, тут неначе може здатися, що обробіток поганий, але він від цього не покращиться 100%. Ось бачите, ось обробіток є. Якщо я ще раз його буду тіліпати, буду виривати з рядка соняхи, на що воно потрібно. Тим паче, я ціль
переслідую, щоб саме в рядках спушити землю, а не в міжрядці. Міжрядка то таке, заприскаємо, все буде нормально. Ну, така, так виходить, що, виходить, вона може не 12 метрів, а трошки більше, або там плюс-мінус стиковий рядочок, ну, не виходить, щоб там от попів цей, ну, попів міжряддя, щоб захватувало. Тільки перескакуєш, починаєш оцей рядок робити. Ну, це все якби пусте. І ось така де-інде амброзія позалишалася. Ну, видно, що культиватором, видно, не вирізало. Напевно, може, що нерівно після рихлення трошки було, може, ще щось якби, може, десь лапка тупувата. Ну, хоча більш-менш, якби так дивилися. Ну, коротше, факт є фактом. Ну, я сподіваюся, що форсунками агромодуля ми це діло порішаємо разом з мотором, тому що, якби, покриття буде грандіозне. Слава Богу, що це не лобода. Лобода тут де-інде є, але є маленькою. Тобто вона культивувалася нормально. По обробітку, значить, що ми бачимо? Ну, в основному ось це ось зараз трішечки щось пригорнуло. Ось бачите, чуть-чуть. І то вони якби не загорнуті повністю. Я не думаю, що щось з ними станеться. Далі, якщо дивитися, все нормально. Рядки стріляються. Без проблем. Так. Є місця, де не спушується. Ну, от земелька якась, ну, тверда і борінка погано шкребе. От зараз я вам покажу. І трошки в ямочці, якби рядочок. Ось він. Ось місце. Далі, неначе вона вже почала шкребти, і він хоче там почати. А тут ось ні. І перед цим он оброблено. А тут далі ні, ось. Ну, ландшафт поля якби не дуже рівний, тому, ну, і по-перше, і глибина ж, якби, і швидкість не дуже велика, 4 кілометри. Ну, якщо там більше, буде не дуже добре. Ось, тут от з однієї сторони прошкребло рядочок. Ну, нормально, якби, мене, в принципі, цей результат задовольняє. 80-90% робота виконується такою, як я хотів. По спушенню, ось. Ось тут добре пройшло, крайній добре зробило. До проходу тут приблизно така ж сама картинка, як і на попередньому полі, де Шеннон був посіяний, ну, де він є. Ось так ось. В принципі, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати, бо розтягувати далі нікуди, якби нічого нового не скажу. Буду працювати собі спокійно, бо якби так чи інакше вже 6 година вечора, хотілося б це поле закінчити. Ну, тут десь хвилин на 40 ще роботи. Якось так. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Ось прохід попередній я покажу. Тут от краще зробилося. Зовсім мало от візуальних рядків, які не оброблені. Ну, тобто від ландшафта поля залежить. Треба попрацювати над ландшафтами, над вирівнюванням там і все інше. Ну, деякі ідеї є, тому будемо над цим працювати. Все, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково, будь-який коментар пишіть, підписуйтесь, дзвіночок ставте там, щоб не пропускати жодних відео там і все інше у нас на каналі. Ну, а ми працювати. До побачення.